Освячували пасхальні дари у храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі. Більше у сюжеті Романа Єльчинінова. У часі, яке інколи може здатися лише заміною нашому звичному «добрий день», також не просто привітання. За допомогою цього привітання ми визнаємо свою віру, тому воно стає свідченням нашої віри. Адже тільки той, хто вірить, що Ісус Христос прийшов у цей світ, що Він перетерпів страшні муки, смертю смерть подолав, воскрес із мертвих і дарував нам вічне життя, може вправді вітатися Христос воскрес, свідчачи те, що сам переживає. Отже, Великдень – це справді щось значно більше. І що це щось значно більше? Це дві важливих речі, які ми повинні усвідомити, готуючись до цих і проводячи ці великодні свята. Перш за все йдеться про божественну літургію. Розпочалось освячення великодніх кошиків у храмі Собору Пресвятої Богородиці Святої Теклі міста Броди і вступного слова священика. Адже той, хто вірить у воскресіння з мертвих, той, хто вірить, що Ісус Христос воскрес і смерть є подолана, чого може ще боятися? І друга важлива річ. Так важливо впродовж цих великодніх свят не забути про тих, хто є поруч із нами. Не забути про спільнотний вимір святкування. Адже блага вістка про воскресіння Ісуса Христа, якою ми не поділимося, буде змарнована. Радість, якою ми не ділимося, доволі короткотривала. Лише та радість, якою ми ділимося із найближчими, може тривати довше. Тому закликаю вас всіх подбати про те, щоб справді цих великодніх свят, люди, які нас оточують, яких нам послав сам Господь Бог, почули себе дещо добріше, комфортніше, безпечніше. Почули себе насправді по-пасхальному. Так важливо це досвідчити, так важливо це пережити. Адже тільки так ми зможемо пережити світлий праздник Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа і нашого Воскресіння навіть у ці, здавалося би, темні часи. Із великодніми кошиками на подвір'ї церкви зібрались місцеві жителі, парафіяни храму. Отож, бажаємо усім світлого Воскресіння Христового, смачних великодніх страв та мирного неба над головою. І сила, і Святого Духа. Хай Боже благословення зійде на усіх вас і завжди з вами перебуває. Ходиці і священне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди Онлайн.